Вже вкотре студенти-волонтери провели благодійну акцію у центрі Хуста, аби фінансово підтримати хворих дітей. Кажуть, здорова нація – здорова держава, а діти – її майбутнє та сила. Це знову осінь і знову у нас благодійна акція «Час дарувати тепло». Ініціатором акції є студентська рада міста Хуст, яка діє при управлінні культури, молоді і спорту. До студентської ради входять всі студенти з 7 вищих навчальних закладів, які діють в нашому місті. Якщо торік студенти збирали кошти для дитячого відділення Хустської райлікарні, то цього року це підтримка 10-річного хустянина Богдана Фляшко у боротьбі зі страшною недугою. Так як минулого року результати у нас були хороші, позитивні, то ми вирішили цього року організувати. В мережі Facebook я побачила Богдана Фляшко. Хлопчика-хустянина, якому потрібна допомога. Він вже приніс одну операцію, зараз у нього реабілітація, але другий етап ще попереду. І, напевно, 100 найважливіших кроків життя хлопчика. Студентська молодь, як завжди, згуртувалася, і ми вирішили цю акцію саме для нього. Не так давно у хлопчика лікарі виявили злоякісну пухлину в мозку. Зараз він потребує тривалого лікування і до того ж дороговартісного. Таких коштів у матері нема, адже і сина Богдана, і малолітню доньку виховує самостійно. Тому звертається по допомогу до всіх небайдужих. Я обрала професію медсестри, і я люблю допомагати людям. Для мене посмішка другої людини і підтримка моя для неї дуже важлива. Для мене дуже важливо, щоб всі люди на цьому світі були здорові та щасливі. У нас в Хусті сталася така ситуація, що хлопчик захворів на рак. Рік назад у нього померла бабуся та дідусь від раку. Тож студенти ходили вулицями міста і скриньками, куди свій благодійний внесок міг кинути кожен громадянин. Не важливо, скільки вони кидають, а важливо те, що вони все-таки беруть участь і вірять нам, студентам, що ми дійсно допомагаємо і стараємося бути активними і допомагати нашим землякам. Студенти медичного коледжу міряють тиск старшим людям, поять їх чаєм гарячим, гарячою кавою, адже у нас сьогодні прохолодно. Ну, а завтра, власне, акція буде проходити в кожному навчальному закладі, це вже буде другий тур. Власне, першого дня студентам вдалося зібрати 29 тисяч гривень. Результати дводенного заходу поки невідомі. Однак всі зібрані кошти будуть передані волонтерами мамі хворого хлопчика найближчим часом.